Якщо дороги між населеними пунктами Полянської ОТГ ще більш-менш відремонтовані, то одному із сіл, що входять до громади, Родниковій Гуті, асфальтобетонне покриття вулиці давно потребувало відновлення. Дорога була погана. Зараз надіємося, що все буде добре. Після об'єднаної громади йдуть на ремонт, роблять вже все. Бо в нас буря була, все розмило. Бачите самі, які погані дороги після бурі. Виділилися кошти. Паралельно бригада працює над завершенням капітального ремонту клубу. Тут замінили дах, вікна, двері, утеплили та пофарбували фасад приміщення, яке ділять між собою, крім клубу, ФАП і бібліотека. Запущене вже було, криша протікала. Скільки років довго не робили, десь такі маленькі ремонти робили, а капітального ремонту не було. Дуже давно построєно, ще нашими прадідами, більше 60 років. Ремонтів, звісно, не було, а тепер нам подобається, що за наше село не забули. І надіємося, що піде все на краще. Розбито було все таке, знаєте, у селі давно ремонти не робилися, бо не було таких дуже фінансів. Кошторисна вартість капітального ремонту дороги – понад 1 470 000 гривень, а клубу – майже 642 тисячі гривень. Кошти виділені з бюджету Полянської ОТГ, до якої входить і Рудникова Гута. Крім того, долучилися до фінансування ремонту приміщення клубу партнери з краю Височина. Така, як була Рудниківська сільська рада, вона була на 90% дотаційна. Ніколи не вистачало коштів на ремонт, на дорогу. На даний час ви бачите самі. Клуб, капітальний ремонт, ремонтується дорога, а це, я думаю, найголовніше, що може бути. Якщо по селах не буде клуба, не буде садики, то не буде і села. Найближчим часом планують реалізувати за участь партнерів кілька проєктів. Створення екосферного інноваційно-культурного етнопарку «Рудниковий край». Етнокультурним ядром цього парку має стати нове енергопасивне еко-етнопоселення Рудникова Гута на місці Старого Села. Інноваційно-креативний екосферний біоіндустріальний парк, збудований на полонині на висоті більше тисячі метрів над рівнем шмаря. Це ми ведемо мову про полонина віжі. На площі біля 54 гектарів. Окрім того, на базі великого лісового масиву з цінними породами деревини та рідкісними рослинами передбачається створення екологічного лісопарку на площі орієнтовно 3 тисячі гектарів. Еко-етнопоселення має стати зразком гармонійного поєднання екологічної та етнічної словацької спадщини в сучасному українському обрамленні. У перспективі – створення геліотеплиць і розробка інноваційних технологій, зокрема біохарчових і біофармацевтичних, з використанням цілющих гірських рослин, які ростуть лише у цій місцевості. Даний проект наразі на стадії розробки.